Виставка виробів старих робітничих ремесел «У майстра повна тайстра» або «Гуцульська біржа праці» створена з експонатів фонду музею. Організатори кажуть, коли її формували, відкрили для себе нові краєзнавчі світи. Почали ми робити цю виставку, то відкрили для себе, можна сказати, Америку, бо по ремісниках, а це є виставка ремесел, надвірна переплюнула косів і верховину у свій час, тобто до Другої світової війни в надвірні було понад 150 ремісників, тим часом у Косові було лише 120 з копійками, а в Верховині взагалі 70, що Верховина рахується столицею Гуцульщини. Але, як видите, надвірна так і мала золоті руки. Виставка розповідає про півсотню робітничих ремесел, які були в ціні колись та й актуальні тепер. Тут можна побачити багато виробів з металу, глини та дерева. Андрій наголошує, що історики і краєзнавці мають з чим працювати. Особливо буде цікаво молодим людям, які все більше віддаляються від старовини. Сам організатор цікавиться кушнірством. Коли ми монтували цю виставку, то надзвичайно цікаво було всім нам. І скажу, що дійсно, поки ця виставка ще є відкрита, тут можна і курсову писати, і захищати, і дипломну роботу, тому що не початий край роботи і ціла купа матеріалу. А так, щодо мене, то скажу вам, що, напевно, це є кушнірство, шкіра, бо вже навіть пробував робити по столі, то навіть свої перші роботи, то пожертвував так само сюди до музею, тут вони на виставці є, то такий мій мозіль. То, що мені було цікаво, то я собі робив. Серед експонатів є такі, яким уже кілька століть. Вражає історія предметів сакральної різьби. Ці фігури знаходилися в каплиці, фігури Святого Миколая, а ті предстоячі знаходилися в придорожньому хресті. Була та каплиця по дорозі на Красну. В 60-х роках, коли знову така була хвиля боротьби з церквою, ту каплицю спалили разом з тим хрестом, що не згоріло. То ці фігури повикидали у Комсомольське озеро, то там лака зразу за заводом. І люди ще то врятували, довший час переховували, коли відкрився музей, то принесли ці речі сюди до музею. Андрій стверджує, що майже всі експонати мають цікаву історію, якими він готовий ділитися з кожним, хто завітає в музей. Виставка триватиме до кінця квітня.